Два роки тому на вулиці Богдана Лепкого збудували новий сквер. На місці пустки та зарослих хащів з'явився ось такий відпочинковий майданчик. Мешканці спального району приходять сюди щодня. Бомжі, наркомани, все тут було. Зараз я просто не можу натішитися. Дітям є де погратися, є тренажери, є лавочки різні. Я дуже вдячна нашій міській раді і всім. І затишно тут, спокійно. Нещодавно у рамках громадського бюджету у сквері Богдана Лепкого встановили вуличні тренажери. З того часу усі діти та молодь займаються тільки тут. Ці тренажери встановили недавно. Ними користуються, щоб накачуватись, схудати або ще щось. Наприклад, ось ці отам тренажери, самі крайні, ними можна накачуватись. На цих можна прес качати, на цих бігати треба. Ну, наприклад, скидати свою вагу або, наприклад, худати. На тих теж треба качати прес і там дуже складно. Добре, що поставили тренажери тут, бо до них зручно ходити, а до інших незручно. Там далеко деякі, а до цих зручно. Мені дуже подобається оці тренажери, бо на них дуже добре мені зручно займатися. Ми вже з друзями хотіли рекорд поставити, позмагатися. Ми дуже задоволені, що таке зробили. І мені дуже подобається особливо оцей ваш, що там можна бігати, і ти десь типу, м'язи сильніші в тебе стануть, і ну і себе зробиш здоровим. Тепер весь вільний час ми проводимо на тренажерах. Найближчим часом ще один новий універсальний спортивний майданчик з'явиться у Тернополі на перехресті вулиць Протасевича 10А, Лесі Українки 33. Там теж планують встановити вуличні тренажери.